Дуже подобається така арена, компактна, не дуже велика. Хотілося б дуже добре заграти, щоб виграти, забрати нам наші очки і поїхати далі з румунами грати. Дуже добрий настрій, приїхали вигравати, ніяких поразок. Будемо боротися, я на 100% хотів би віддати свої сили і виграти з нашою збірною. Я з міста Мелітополь, Запорізької області. Хотів би, щоб швидше закінчилась війна і забрали наш город від цих окупантів. Дуже складно говорити про те, бо там зараз не дуже добре. На тренуваннях і на іграх я завжди граю з тим. То для мене наш флаг, наша країна, наша родина. І хотів би показати, що ми завжди з нашою Україною і будемо боротися. Дякую хлопцям, які бронять нашу країну. Дуже хотів би пожелати їм удачі і не здаватися ніколи. Фарерська команда дуже швидка, дуже видно, що зіграна. Не перший рік з ними граємо вже. І обращали увагу дуже на розігруючих, добре веде гру і віддає до лінії дуже до краю, дуже і готові к тому.